У захисних масках, воднострої та зі зброєю в руках. Випускники кафедри військової підготовки складають присягу на вірність українському народу. Урочисто присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим. Владислав Вознюк взимку 2020-го отримав диплом магістра. У технічному університеті навчався на факультеті машинобудування і транспорту. Каже, аби отримати додатковий досвід, вступив на кафедру військової підготовки. Вирішив піти, щоб приєднатися до офіцерського складу, бути корисним для своєї держави у разі, якщо буде якась потреба. Кафедру військової підготовки при технічному університеті відкрили 2 роки тому. Ректор вишу Володимир Грабко розповідає, раніше, аби здобути звання молодшого лейтенанта, їхні студенти військові кафедри закінчували на базі Житомирського та Харківського інститутів повітряних сил. Наші студенти і інші, хто має відношення до університету, вони вже давно навчаються і отримують звання офіцера запасу, але в нас була співпраця з іншими військовими закладами. Звичайно, я за те, щоб їм ніколи не треба було скористатися цими знаннями, можливостями, навиками і таке інше. Але ми повинні бути завжди готові. Це перший випуск кафедри, говорить її завідувач Андрій Поляков. Додає, офіцерів готують за 6 спеціальностями, зокрема, бойове застосування засобів зв'язку, експлуатація автомобілів, будівництво споруд спецпризначення. Нам відкрили 7-му військово-облікову спеціальність – бойове застосування безпілотних авіаційних комплексів тактичного рівня. На даний час кафедра готується до акредитації цієї спеціальності. Також створен клас симуляторів для підготовки офіцерів запасу на безпілотний авіаційний комплекс. До служби в Збройних силах України підготували 89 офіцерів, серед них 9 дівчат. Тетяні Туровській 20 років, розповідає про досвід, який отримала під час навчання. Ми виїжджали на стрільби в військову частину в Калинівку, нам показували техніку, аеродроми в Гаврішівці і в Бухониках були. Змінила підбори на берці і Зінаїда Кібальчук. Жінці 36, має педагогічну та економічну освіти. Працювала в страховій компанії. Ти маєш сім'ю, ти маєш дітей, і в будь-якому випадку ти маєш боронити їх навіть зі зброєю і навіть в берці. Присягу на вірність українському народу сьогодні складає і Андрій Білан. Бабуся Тетяна каже, рада, що має такого внука. Хвилювання жінка не приховує. Така гордість, що валер'янку зранку пила, хвилююся, тому що переживаю за його долю, щоб все було в порядку. Бачите, яка в нас ситуація, миру поки що немає. Батько Андрія Микола Білан говорить, і діти, прадід в їхній родині були військовими. Сам 3 роки прослужив в АТО. Його доля. Нічого страшного нема захищати Україну. Зараз триває набір курсантів на цей навчальний рік. Уже подано 168 заяв. Дівчат порівняно із першим випуском вдвічі більше. Наталя Колодій, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.